платню і перевів хористів на державну службу. Порядок. Як актуально для нас, правда? Співаками проводилися індивідуальні заняття. Складні твори розучувалися малими групами хору. Велика увага приділялася читанню нотс-листа. Вважав, що спів акапела не може зустрічатися з інструментальним супротом. І тому придворний хор, який співав і в церкві, акапела, і співав в театрі, в опері, це при дворі, він створив хор не так окремо, а окремо тримав хор акапельні, які не міг тунувати про те, що ми зараз говоримо, в природних ладах і співати до супроту. Так, 1629 році вже після смерті Бортнянського, за задовольнення прусського короля, приїхав його посланець. Медоворавсько-Бегідем. Познайомився з діяльністю капели і зробив короткі по-німецькі точні висновки, які актуальні і зараз. Надзвичайно цікаво. Я хотіла сказати, що хор Київ чекає на майстер-клас, а після того в нас буде обговорення, і ми цю тему продовжимо. Давайте я ще раз все закінчу. Так, що каже цей німець про спів капели? У шість років володіють винятково хороші голоса. Голоси поставлені на найкращі італійські методи. Два. Як ансамблеві, так і сольні партії вивчені чудово. Хор, який знаходиться на державній службі, спеціально якості церковних привичок, утворює одне ціле і не залежить від різних випадковостей, а співаки не займаються сторонньою діяльністю. Беріоз, прослухавши капелу в 1646 році, зрівняв із оркестром перейшли до санаторії. Тоді Габеля тут був найкращий оркестр Європи, плацамбл в Римі. А знамениту Сикстинську капелу в Римі зрівняв з нещасною маленькою групою пілярів територіального італійського театру.